І сьогодні ж Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про так званий анбандлінг. Це розділення тих, хто видобуває паливо, і тих, хто його постачає. Тобто вітчизняною ГТС керуватиме не «Нафтогаз України», а незалежний оператор. Якщо документ ухвалять остаточно, це допоможе укласти новий договір про транзит російського газу за європейськими правилами і посилить позицію України на переговорах. У цьому переконаний голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Він подякував депутатам за надважливий для країни крок, адже цю тему парламентарі попередніх скликань не наважувались навіть обговорювати. Такого розподілу вимагали від нас у Євросоюзі, називаючи це запорукою подальшої довіри до України як до надійного транзитера газу.